слово Тетяні Тевен, виконавчій директорці пен-клубу. У всіх є бажання і віра в те, що саме ця премія, певний такий символічний жест, може змінити цю ситуацію. І от в цьому тексті Наталі Каплан про перший день прийняття, вона говорить про те, що на всіх зустрічах, на які вона приходить, всі говорять не лише про Олега Сенцова, але й про інших заручників Кремля. Я не спілкувалася, я бачу і відчуваю дійсно підтримку. Лозунгом або темою вчорашнього Дня прав людини. Українських політв'язнів не забували і згадували не тільки, коли є якісь бої від типу навіть порушення премії Сахарова або чи інші, але згадували і просто так.